Обійстя Валентини Бочкарьової вдруге переживає катаклізм місцевого масштабу. Два роки тому тут просіла земля біля самої хати. Цього разу залило увесь урожай у погребі. Частину того, що вдалося врятувати, жінка виносить на подвір'я. Тим часом вода прибуває і вже дістається фундаменту будинку. Причина підтоплення – колектор, який проклали через робітничу ще до війни. Труба, ймовірно, проржавіла біля подвір'я Бочкарьових. Каналізаційна яма, вона вже кілька років постійно провалюється, вода вимиває цю землю. Но Рівуцький вирішує своїми проблемами цю проблему, своїми можливостями цю проблему, засипає кожен рік, засипає землею трубу. От. Но каналізація, вона ж є каналізація, там постійно тече вода, там постійно напор. І тому цим проблему не вирішиш. Сьогодні вже каналізація, я поняла, забилась землею труба, і тому каналізація стала шарувати через верх. Фонтаном. Яму працівники водоканалу лише засипали, розповідають тамтешні мешканці. За два роки більше нічого не робили. Пояснювали тим, що колектор знаходиться на глибині 6 метрів і надто близько біля осель, тому розкопати його неможливо. Подивитися, що сталося на робітничі, приїхав Бердичівський міський голова із заступником та начальником управління житлово-комунального господарства. Останній порадив знімальній групі брати лопату і розкопувати. Василь Мазур говорить мешканцям, про проблему чує вперше. Побачивши начальство, жалітися повиходили сусіди. До їхніх будинків також підходить вода. Таких ситуацій у місті багато, каже їм міський голова. Прокласти новий колектор коштує 3 мільйони гривень. Оскільки грошей поки що немає, вирішили замінити частину труби. Зараз ми перекриваємо цей кусок дороги, визиваємо всі служби, погоджуємо відповідні роботи. І я думаю, що будемо міняти цей кусок, десь метрів 100-150 будемо міняти колектора, для того, щоб відвести воду і для того, щоб забезпечити підтоплення цих домів. Це рішення воно має тимчасово зняти проблему, але воно кардинально не вирішить проблему. Я в цьому мікрорайоні потрібно ще відвести воду і по Чехова, і взагалі і по Куйбишеву далі продовжити. Місцеві мешканці вважають, що колектор треба було розкопати раніше. Привезли машину, засипали яму, але вода то куди здівається? Тобто не вода, а будемо говорити, помиї. З цього міста ллються сюди. Чого її не рішали, поки вода не набиралася? Чого її рішають зараз, коли вода з-під землі, з 5-метрової глибини, пішла вверх? Роботи на робітничі обіцяють розпочати найближчим часом. Під час заміни колектора її перекопають.